Усім привіт, з вами Віталій Скорпіон. У цьому відео я розповім вам, як я записую звук. Адже окрім якісної картинки, важливо також і чистий, якісний звук. Я користуюсь чотирма способами для запису звуку. Перший спосіб – це, звичайно, мікрофони, які є вмонтовані в будь-якій відеокамері. Другий спосіб – це мікрофон-пушка. Третій спосіб – це петличний мікрофон, який знаходиться зараз у мене на одязі. Четвертий спосіб – це звуковий рекордер. І все по пунктах. Перший спосіб запису звуку на мікрофони, які є вмонтовані в відеокамері, я буду показувати вам в порівнянні з іншими трьома методами. І зараз я підключив до своєї камери мікрофон-пушку, і ви можете оцінити якість звуку. Чому його називають мікрофон-пушка? Тому що він має деяку направленість. Тобто, якщо мікрофон направлений на об'єкт, який ви хочете записати звук, голос, інтерв'ю, наприклад, на мене, то ви звук, відповідно, чуєте якісно і голосно. Якщо я мікрофон поверну в бік або поверну від себе, звук, відповідно, стає трішечки гірший. Тобто цей мікрофон має таку направленість. І такий спосіб запису звуку я використовую, наприклад, на весіллі під час зйомки викупу наречених, або, наприклад, коли мені потрібно записати інтерв'ю і виділити якусь окрему людину. Зараз я записую звук на петличний мікрофон. Це такий мікрофончик невеликого такого розміру на прищепці, який можна чіпляти на одяг. Зараз він в мене ось тут знаходиться на одязі. І цей мікрофон, такий спосіб запису звуку я використовую, коли мені, наприклад, потрібно записати інтерв'ю. І саме ці мікрофони, вони орієнтовані на запис голосу того, кого ви записуєте, тобто на людський голос. І в даному випадку у мене петличний мікрофон безпровідний. Тобто він складається з двох частин. Одну частину я під'єдную з двох таких коробочок. Одну коробочку я під'єдную до камери, друга знаходиться у мене разом з мікрофоном. І на відстані до 50 метрів можна якісно записувати звук. При цьому усі інші звуки навколо, вони просто відсікаються. І давайте я продемонструю в порівнянні з петличним мікрофоном і мікрофон, який вмонтований в камеру. Зараз ви чуєте мій голос, записаний на вмонтований мікрофон в камеру. Камера від мене знаходиться на відстані приблизно 4 метра, 3-4 метра. І я спеціально відкрив двері на балкон для того, щоб ви почули різницю між петличним мікрофоном і, наприклад, і мікрофоном пушкою, наскільки пишеться звук. Всі лишні шуми попадають на мікрофон. І ви чуєте таке відлуння. Я знову під'єднав петличний мікрофон, і ви чуєте тільки виключно мій голос. Ніякого відлуння, ніякого шуму з вулиць, нічого, абсолютно. Психологічно ваша увага є на мене, бо я зараз з вами спілкуюся, записую це відео, і ви чуєте виключно мій голос. Четвертий спосіб запису якісного звуку – це, звичайно, звуковий рекордер, який у мене зараз в руках. Ви чуєте звук зараз записаний на саме на цей пристрій. Це така свого роду переносна міні-студія звукозапису. Тут є таких два дуже досить якісних мікрофони, звук ви можете оцінити. І цей пристрій я використовую, якщо мені потрібно записати не тільки інтерв'ю, не тільки людський голос, але будь-який інший звук. Там звук автомобіля, м'явкання котів, гавкання собак, шум природи, шум моря, шум води, шум вулиці, кроки людські. Тобто абсолютно будь-який звук, який мені потрібно записати і потім при монтажі накласти на відео, я записую на ось цей ось
пристрій. Також тут є вхід на мікрофони. Я можу сюди під'єднувати мікрофон, той же мікрофон петличку, мікрофон пушку, будь-який інший мікрофон, а також під'єднуватися до пульта музикантів, наприклад, під час зйомки весілля в банкетному залі. Надіюся, інформація вам була корисною. І на завершення скажу, що свої відео я записую не для професіоналів, тому що вони і так це все знають. Я записую свої відео для простих людей або блогерів, там, які ведуть якісь обзори для любителів. І також для людей, які не займаються відеозйомкою, хтось може запитати, ну то нафіга воно мені треба. Така сфера діяльності, як відеографія, відеозйомка, вона торкається кожного. Адже якщо ти молодий, красивий пацан чи симпатична дівчина, полюбити рано чи пізно вийдеш заміж, чи ти женишся. І я хочу, щоб ви мали хоча б таке поверхневе зелене поняття відеозйомці, на що орієнтуватися, які питання задавати, наприклад, коли ви вибираєте відеографа для зйомки весілля. Якщо ви бізнесмен або маєте якийсь свій магазинчик, там інтернет-магазинчик, будь-що, вам потрібен там відеоролик, реклама. Тобто відео торкається будь-кого, навіть не обов'язково займатися відеозйомкою. З вами був Віталій Скорпіон, до зустрічі!